засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради в урочистій атмосфері обдарованим дітям, молоді та провідним спортсменам міста вручили грамоти та сертифікати на грошову стипендію міського голови. Також нагородили і наставників-стипендіатів. Ми раді вас всіх вітати тут. Мені дуже приємно всіх вас бачити. В зв'язку з безпековою ситуацією ми сьогодні вирішили вас збирати окремо перед засіданням виконавчого комітету, не традиційно на сесії. Ми сьогодні, звичайно, вручимо грамоти подяки як дітям, які заслужили у нас ці нагороди. Стипендія буде відповідна, правильно? Так. І педагогам, які виховали таких гарних талановитих дітей, тренерам, які виховали гарних талановитих дітей. Я радий, що у нас така є молодь, прогресивна. Я радий, що у нас є в Смілі такі діти. Успіхів всім, наснаги, процвітання. Не дивлячись на те, що в нашій Україні оголошено воєнний стан, але ж освіта нашої смілянської територіальної громади не здає своїх позицій. І ось доказом того є висока результативність учнів закладів загальної середньої освіти, будинку дитячої та юнацької творчості, а також дитячої юнацької спортивної школи «Олімп». Ваші перемоги – це є ще один крок до перемоги в нашій країні. Тому я хочу подякувати учням, вихованцям, провідним спортсменам за високі результати, за ваші перемоги на різних рівнях – міжнародних, всеукраїнських, обласних рівнях. Хочу подякувати батькам за вашу підтримку і розуміння. І окремі слова вдячності я хочу сказати вчителям, керівникам, всім тим, хто доклав свої зусилля за те, що підготували наших дітей до таких високих перемог. Я зичу всім нам перемоги, зичу успіхів і подальших злетів. Нехай все буде гаразд. Загалом 30 творчо обдарованих дітей та спортсменів впродовж півроку отримуватимуть грошову відзнаку за свою невтомну працю та високі досягнення. Крім того, з фонду «Всеобучу» будуть виплачені грошові винагороди ще 10 вихованцям спортивних клубів. Дякуємо всім вам. Подальших успіхів і, звичайно, перемог. Ми знаємо, що вже другий семестр розпочався. У нас дуже багато переможців на рівні області, в олімпіадах та малих академіях наук. Тому на майбутнє, уже в другому півріччі, на вас чекають і, можливо, і на інших дітей нові нагороди. Ми, в свою чергу, дякуємо вам, дякуємо батькам, педагогам, вчителям, тренерам. Дуже приємно сьогодні бачити позитивний настрій, позитивні усмішки, позитивні емоції. Все буде Україна, слава Україні! Після урочистої частини розпочали роботу члени виконавчого комітету. На черговому засіданні розглянули 23 проекти рішень. Серед них ухвалили низку фінансових питань щодо капітальних витрат на ремонт центру первинної медико-санітарної допомоги та на закупівлю нового обладнання у Смілянську міську стоматологічну поліклініку. Представники виконавчого комітету підтримали і проект рішення щодо придбання прожектора у військовій частині для забезпечення обороноздатності міста. Ми з Богданом Валерійовичем були присутні на, скажімо так, експериментальному, нам презентували даний прожектор, який використовується нашими силами протиповітряної оборони, зокрема для збиття шахедів і інших. Тому є пропозиція, і військові проекспериментували, достовірили, що їм цей прожектор підходить, що він дійсно б'є там декілька навіть кілометрів, там, я не знаю, там, ну, дуже ярко, дуже світло, дуже видно. Тому є пропозиція профінансувати даний прожектор. Я думаю, 60 тисяч гривень для нашої оборони, зокрема області, міста і України, думаю, буде не проти. І ми цим прожектором перше попробують одні із військових частин, далі, я думаю, якщо воно піде, то далі будемо закуповувати дані прожектори для наших Збройних сил України. Це український прожектор? Це український прожектор, це наш виготовляє людина, яка родом зі Сміли. Взагалі, виробництво в них знаходиться в Білій Церкві, виробництво запущено, до війни вони працювали над, скажімо так, над зовнішнім освітленням, над ілюмінацією. Інші були потреби, інша необхідність. Сьогодні перекваліфікувалися, сьогодні виготовляють прожектори, які дійсно гарної якості. І, ну, ми перевірили там просто. Всі говорять, добре. Да. Навіть в туманну погоду ми на набережній стояли і били
туман був такий, що метрів 10 нічого не видно, але лікарню Сімашко ми з набережної бачили. За результатами голосування підтримали і проекти рішень про проведення ярмарку з продажу весняних квітів та про місце розташування тимчасових споруд для сезонної торгівлі квасом. Також у ході засідання було розглянуто низку важливих питань, які стосувалися служби у справах дітей.